На секунду. Де фото? Давай, ось так. Що там такий щасливий? Що там, Ромчик? Акула. Акула. Дякую. Що ми такі мокренькі, а мама сухенька. Зато в маленькому тепер нема. Нічого страшного, бо я туди не хочу. Тому я там просто скидаю. Рома, ти небезпечний. А папа швидкий, мама би не увернулася. Тому мама з синцями ходить, а тато ні. Папа попросив кинути. Давай.
Відно? Давай. Давай! Клас! Класно! І давай! Молодець! Давай! Тапі-тапі-тапі-тапі-тапі-тапі! Є! Ти молодець! Він хоче погратися, я тобі казала. Погратися цим матрасиком. Він спочатку дивився на ці дірки. Дірьошки. Драконячий хвіст. Вже не хоче. Ром. Не вставай, сідай. Ти там. Вау! Дівчинка побачила. Рома! Ти що помала? Давай, роби боліки, добре? Давай, роби боліки, багато боліки. Все, дівчинка підкорила. А ну втечи, втечи м'ячик, будеш кидатися. Впади на підлогу. Ай, м'ячик. Хоп. Сюди. Отак треба. Ти тиш.
Ти-ти-тиш. Ти-тиш.